Дзвінки під час війни нашпиговані страхом, навіть якщо ти досвідчений сапер. Все добре. Зв'язок тут просто поганий. Це дзвінок від дружини, вона тривожиться за чоловіка, керівника піротехніків, а в нього страх ще й за своїх підлеглих. Чесно кажучи, з'явився вже давно страх кожного разу, коли йде дзвінок. Ну, але коли вони телефонують і кажуть, Васильич, все добре, вже стає набагато легше. Ігор Овчарук, харків'янин, начальник частини розмінування. І з ним сьогодні працюємо на території, яку дуже швидко захопили росіяни. Тоді сюди нагнали до 700 одиниць техніки. Звідси гатили по мирному Харкову. Це було добре видно з вікна Ігоревого дому. Живу зразу на Салт. З 10-го поверху дуже гарно було видно напрямок Циркунів. І все, що тут відбувалося у нас на околиці міста. Йшов ракетний удар, тому що знищувалася вся наша оборонна система, яка, на думку ворога, мала дати йому переваги в тому, що вони швидко пройдуть та захоплять місто. До війни, як і всі, були морально не готові, але й готові водночас. Обзвонив весь особовий склад свій, і ми зібрались по тривозі вже в підрозділі, і о 6-й ранку вже виїхали на перші обстріли, які відбулися у нас на індустріальному районі, і вже працювали. З тих пір робота не припинялася. Як можна зупинятися, якщо нищать градами, смерчами, авіабомбами все, що ти любиш? На жаль, да, дуже важко. І особливо в перші дні, коли ми їздили практично без зупинку, вичищали все можливе і неможливе, було дуже складно, важко. Надихали люди довкола, розповідає історію. Це було на північній Салтівці. Щодня обстріли, щодня туди виклик. Але коли б сапери не приїхали, там прибрано. І заїжджаємо, і знову територія прибрана. Дивимося, стоїть просто людина, комунальник, двірник прибирає. Я йому кажу, так стріляють, ви ще не боїтеся? А він каже, ну ви ж приїхали, не боїтеся. А це моя територія, мені треба прибрати. Харківщина нині найзамінованіша територія, місцями непридатна для життя. Щодня знешкоджують по 500 тисяч вибухівок і фактично стоять на місці. Перша лінія оборони, що перед Харковом була, де заміновано все. Ми на сьогоднішній день, може так і не можна говорити, але майже стоїмо на місці, ми не просовуємося нікуди. Спершу завжди розміновують дороги, газопроводи і водопроводи, лінії електропередач, хоча людям складно це зрозуміти. На жаль, не деколи, а в більшості випадків, ми не спроможні попасти до населення, тому що ми працюємо по інфраструктурі. Але є, на жаль, є випадки, да, що люди не хочуть цього чути, розуміти. Скаржаться на гарячі урядові лінії, скаржаться, хочуть подавати в суди. Щодень для сапера – це постійне навчання, бо нова зброя, нові види мін і боєприпасів. Сама складність в тому, що коли ворог використовує пластикові протитанкові міни і ставить їх через такий хитрий спосіб мінування на глибину, відповідно, прилад їх не бачить і знайти неможливо. На мінах постійно підриваються грибники. Загинув водій швидкої в Балаклії, дорожники в Ізюмі. Буває, навіть обстежені ділянки забирають життя. Так сталося нещодавно із дорожниками під Чугуєвим. Наскільки я знаю, в мене інформація, дорога була і обстежена. І після того, як вона була обстежена, прийшов і грейдер, який зрізав весь ґрунт по краю дороги узбіччя, прочистили. І після того лише запустили каток для укатування бочини та укладення нового асфальту. І безпосередньо каток підірвався на краю асфальту на обочині. А незнайдена міна – це майже завжди втрачене життя. І саперів теж. Безпосередньо це сталося навіть у нас на Харківщині двічі, тому що прилад не побачив, а самі сапери і загинули. І скалічені. Ігор Овчарук і сам пережив підрив. Разом із колегою підірвався біля Руської Лозової на колишньому блокпосту росіян на дистанційній міні. І одним із боєприпасів у них були протипіхотні міни ПОМ-2, які теж випали на території. Війна, прикрий випадок долі. Ігор відновився, пройшов реабілітацію і знову в строю. А ваші товариші? На жаль, він постраждав. У нього немає на лівій нозі носка. Відірвало, постраждало око на сьогоднішній день. Не бачить
Маємо ще робити операцію. Не чує вухо ліве. Ігор Васильович отримав і державну нагороду від президента, хоча вона, як і все, сьогодні з подвійним присмаком. Це приємно отримати, але коли читаєш список нагороджуємих і йде перелік посмертно, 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 то деколи закрадеться питання, а варто воно? Загалом лише на Харківщині з 24 лютого загинули 6 саперів, 31 поранений. Тому що ранку після інструктажу Ігор додає. Бережіть себе, навколишніх, оточуючих. Ваше життя безцінне. В селі Борщова сапери працюють уже не перший день, а роботи, здається, не менше. Забруднена територія, яка вимагає пробивки доріг, шляхів для того, щоб хоча б люди якось могли пересуватися і безпечно себе відчувати. Ідемо перевіреними стежками. Тут були позиції росіян. От у цьому домі вони жили. Тому й боєприпасами просто всіяно. Обережно. А що це було? Гранатометний постріл, який, бачите, був розбитий з боєкомплекту орків. І кожен крок небезпечний. Це касетні контейнера для ПОМ-2, для дистанційного мінування. Ну, це, на жаль, на такій міні я і теж постраждав. Заміновано, так. Да. Вона вистрілюється і на відстань 25-50 метрів. І дистанційне мінування. Недавно саме тут підірвалися сапери. Один із них – місцевий суддя, сапер на волонтерських засадах. Територія забруднена, і чим далі ми наближуємося до кордону, до Росії, на жаль, є все більше і більше мінувань. Складність в тому, що територія заросша в бур'янах. Протипіхотні міни знешкоджують на місці, перевозити їх не можна. Задоволення отримуєш, коли ти виконав роботу і маєш результат. Бух! І все безпечно. А це коробочки не підчугуєвим. Поле пшениці так і залишилося незібраним, заміноване. Зараз насамперед слід розчистити лінію електропередач, бо світла досі немає. З цим допомагає спеціальна машина. На неї буквально моляться енергетики. Її робочий орган перебиває, перемолює землю і все, що знаходиться в землі, в ґрунті. Своїми зубчиками проводить руйнування вибухонебезпечних предметів. Працює не швидко, розчищає 2 кілометри на годину. Але якби це сапери робили вручну, це тривало би вічність. Сапер би стояв на колінах і потихеньку вирізав травичку перед собою. Після того перевіряв металодетектором. Зі швидкістю равлика? Зі швидкістю равлика. Ну, за нормальних умов, за сприятливих погодних умов, такий метод на 8 годин робочого дня сапер може дати лише 10 метрів шириною метр. Родина – опора для рятувальника. З перших днів дружина і донька виїжджати відмовилися. Та коли за Харків почалися найсильніші бої, їх уже ніхто не питав. 5 чи 6 березня примусово, насильно я їх вигнав з Харкова, тому що, на жаль, ні я не міг бути біля них і постійно відволікався в зв'язку з тим, що все ж таки сім'я під боком, якраз в епіцентрі, який трошки був гарячим. Виїхали за кордон, але вже повернулися в Україну, хоча зараз у безпечнішому місці. Донька ще раз запитує, коли папа, коли ти приїдеш? Теж хоче бачити, переживає. У кожної дитини є свій герой. У мене це мій батько. Цього року я попрошу Миколайчика скорішої нашої перемоги та щоб найскоріше обійняти свого батька. Я сумую за тобою, мій герой. Бажання тата й доньки збігаються, хоча сапер знає, що після перемоги родина й далі ділитиметься татом. На жаль, у нас у саперів дуже багато роботи. Перемога, да, буде, напевно, приємно, але часу для відпочинку у нас не буде ще, на жаль, довго. Нам для того, щоб перемогти, на жаль, дуже багато часу ще потрібно буде.